В Україні триває французька весна. Дивувати українського глядача з кожним роком стає все складніше. Але у них виходить уже в 16-й раз. У свій 16-й сезон французька весна розгорнула активність у Дніпрі, Запоріжжі, Івано-Франківську, Києві, Львові, Одесі, Рівному, Харкові та Чернівцях. І це завдяки спільній роботі Французького інституту в Україні та мережі закладів «Альянс Францез». 19 квітня варто не пропустити вечірнє вуличне шоу на площі Героїв Майдану. А ми сьогодні згадуємо про відкриття сезону. Тріо Венсана Боржекса мають честь розпочати фестиваль у нашому місті. У всіх музичних довідниках Венсана Боржекса називають одним із найяскравіших джазових піаністів сучасної Франції. Втім, не варто обмежуватись історичною батьківщиною Венсана. Його авторську музику знають поціновувачі в усьому світі, як і віртуозну гру. Лише у Дніпрі мають можливість його слухати 3 роки поспіль. Альянс Францез пишається таким відкриттям 16-го фестивалю «Французька весна в Україні». Тріо джаза, звісно, це теж один великий момент нашої програмації. Тріо Венсан Боржекс, який руководить тріо, да, який фігура тріо. Він жив і, як ви говорите, пробився в життя, я не знаю, як сказати. Ну, коротше, він жив в Нью-Йорку, і він там стартував його кар'єру. И там он стал известен, то есть прямо в столице джаза, в мировой столице джаза. И так он стал известен на джазовой сцене мировой. И поэтому мы очень рады иметь его здесь, в Днепре. Займатися музикою Венсан почав у 5 років, власне, джазом – пізніше. Навчався у Берклі та певний час дійсно був активним учасником джазового руху Нью-Йорку. Там дізнався про сленгове прізвисько джазменів – коти. Культурне меню завжди цікавила ця традиція, але ніхто не може впевнено її пояснити. Ну, не знаю, я був у США, в Нью-Йорку. Там постійно всі кажуть: «Ей, мен, ти треба чекати цю кет». О, чувак, ти маєш зацінити цього кота, але причину я не знаю. Можна мені сказати? Я не знаю точно, але є діснеївський мультик «Коти-аристократи». Там коти грали джаз. Мультик зробили десь у 50-ті. Можливо, він і є причина. Барабанщик і композитор Бенджамін Хенок до занять музикою долучився у 7 років, а у 12 уже дебютував на професійній сцені та визначився із захопленням. Мій батько любив оперу, і я спочатку займався класичною музикою. Та одного разу почув по радіо Оскара Пітерсона з барабанщиком Бобі Дюремом. Мені тоді було 15, і я сказав собі: ось таке я хочу грати. Мої батьки – музиканти, відчим грав на барабанах, мама в мене художниця, але вона теж любить музику. Мій батько теж був художником, але й музикою теж займався. Вони й показали мені правильний шлях у житті. У різні роки Бенджамін співпрацював із Мішелем Леграном, Кенні Гарретом, Джеймсом Тейлором, Дід'є Локвудом, Марком Тернером, Раві Колтрейном та іншими. З Венсаном Боржексом завжди грає з особливим задоволенням. Нам доводилося грати разом у різних ситуаціях протягом багатьох років. І завжди нам приємно грати в тріо. Ну, згодні? Нас лише 3, а формат фортепіанного тріо особливий. Немає духових, немає вокалістів, тому утворюється дуже близький зв'язок між нами 3. І цього разу мені випав шанс зіграти побільше моєї музики, що не може не радувати. А ось і Деріл, великий Деріл Холл. От він, кіт. А до речі, нас питають, звідки взялось прізвисько коти? Jazz Cat. That's a good one. Історія прізвиська кіт – хороше питання. Знаєш, я думаю, що це від мультика «Коти-аристократи». Так, але прізвисько було до того, задовго до того. Точно, і ще до мультика воно було. Хороше питання, але я не знаю відповіді. Піду робити домашку. Деріл Холл, родом із Філадельфії, розповідає, що до професійної музики прийшов доволі пізно, у 25, але хвалиться, що у 15 уже грав R&B як Майкл Джексон. Bass players.
Ну, я багато слухав басистів. Коли я вчився у старшій школі, був популярний фанк, і найгарніші дівчата були в тих, хто грав на бас-гітарі, а не грав у футбол. І я вирішив грати на басу, бо я ж теж хотів гарну дівчину. Я навчився грати, але дівчина в мене так і не з'явилася. So I learned how to play bass, but I never got a girlfriend. Від 2017 року Деріл Холл постійно співпрацює з Венсаном Буржексом. А вже ж, він прекрасний піаніст. Не жорсткий типу, ти мусиш грати ось так і робити це. Він мене не б'є. Так що мені все подобається. Іноді лідер бенду буває жорстким, але він не такий. Він дуже приємна людина. У нього прекрасна музика і прекрасна душа. He never does that. Так, мені теж подобається грати з обома хлопцями. З Дерілом я познайомився у Нью-Йорку. І от він саме і є кіт. Він не той, хто просто грає свою музику. Його музика – це і є він. Венсан Буржекс був учасником двох фестивалів «Джаз на Дніпрі». Грав з різними виконавцями, але Деріла і Бенджаміна привіз до нас уперше. Думає, що вони оцінять місцеву атмосферу так само, як і він. Передусім тут приязні люди. Я знаю, що «Джаз на Дніпрі» лише три роки проходить. Реакція публіки на всі джаз-бенди, які сюди приїжджають, унікальна. Люди у Дніпрі дуже теплі, і річка дуже гарна. Приємно тут виступати, це правда. You are very warm people here. На кожному концерті я прагну отримати задоволення. Ось так просто. І примусити вас отримати задоволення. Примусити вас потанцювати, насолодитися. Музика ж для цього і потрібна.